Добрий день, чи вечір вже, добрий вечір. Вітаю вас всіх з святом. І хочу вам анонсувати, що сьогодні в нас буде прямий ефір, який ми будемо проводити з майстриною України Лілією Зоркіною, з майстриною з петриківського розпису. І сьогодні буде проводитись аналіз робіт, які ви надіслали нам. І це зазвичай дуже така корисна подія, корисний етер, тому що кожне слово майстрині, воно у вас відкладається в голові, і маємо надію, можливо, передивіться цей ефір ще декілька разів, тому що насправді кожне слово майстрині, воно буде для вашого досвіду. Для вашого досвіду, вашу скарбничку, вашого досвіду саме з петриківського розпису. І рада вас бачити. Бачу, що ви всі приєднуєтеся і чекаєте на аналіз робіт, які ви надіслали також. І зараз я чекаю на приєднання пані Лілі. І почекаємо її. Рада вас бачити. Так, хвилиночку. Можливо, зараз якраз... Дуже приємно вас бачити, друзі. І знову ж таки, поки ми чекаємо на приєднання майстрині, пані Ліля приєдналася, чудово. Ви зразу підключили камеру. Добрий вечір, Ліля. Мої вітання усім. Дуже рада вас бачити сьогодні. І рада розповідати. Так. Так, люди вже приєднуються, і чудово, що в нас буде сьогодні аналіз робіт, який буде проводити, я ще раз повторюсь, сьогодні аналіз робіт з петриківського розпису, який буде проводити Лілія Зоркіна, майстриня України, не тільки з петриківського розпису, але сьогодні в нас петриківський розпис, так, пані Ліля? Так, будемо розглядати, хоча є дуже цікаві роботи, незвичні, ми побачимо сьогодні. Я була дуже приємно здивована і прямо аж зачарована здивуванням. Я таких робіт ще не бачила. Ми все побачимо, все розглянемо. Вони не зовсім з Петриківки, але дуже цікаві і гідні уваги нашої. Тоді чудово, пані Лілю, перемикаємося, і в процесі вже трішечки мені дасте слово, я людям, які дивляться, розкажу просто про ті чарівні тренажери, які є в Open Art Академії для вдосконалення петриківського розпису. Добре? Я також перемикаюсь і даю вам слово, так, пані Ліля. Дякую. Робіт ви надіслали досить багато, і роботи досить гарні і професійно виконані. Тому я трішки буду менше зупинятись уже на достойних роботах, а буду розглядати там, де є помилочки, якісь зауваження. Тому, якщо я якійсь роботі мало приділю уваги своєї, не ображайтеся. Тобто це говорить про те, що робота виконана досить майстерно і правильно, і немає чого розглядати. Тобто там тільки лише моя похвала. Тобто я буду казати, що я хвалю цю роботу і не буду зупинятися, щоб швидко встигнути пройти всі роботи. Отже, перша робота, я роздивилася, виконана на дереві, гарно погрунтована і зафарбована чорним кольором. І на такому фоні дуже гарно і приємно сприймаються кольори. І набагато легше розписувати такі роботи на темному тлі. Тому на фабриці і розписували посуд і сувеніри саме на темному тлі, тому що досить легко підбираються кольори. Уже на інших тонованих чистих деревах набагато важче підібрати кольори, щоб вони гарно сприймалися. Ця робота досить приємна і правильна композиція, все гармонійно, стримано.
і хоч і досить великі такі цибулинки, можливо, як п'ятнами, але вони настільки ніжні, розписані, такі деталі красиві, витончені, що сприймається досить приємно і гарна ця робота. Слідуюча робота досить красива, досить професійна, вилизана, прямо вже, ну таке слово ми використовуємо, прямо вилизана. Кожна деталька, кожна петушинка, кожний маленький дрібненький елемент, і дуже багато дрібних елементів, і досить все чисто, чітко, стримано. От єдине таке малесеньке зауваження, ну це не помилка, а просто ми малюємо композиції, щоб не було пусто і не було густо. І тут в одному місці просто трошки кидається в око пустота. Тут одну петушиночку трішечки таку більшеньку завернути, ось, наприклад, як тут, чи ось тут такий завиточок, а тут у нас маленька пустота. Можна або квіточку ще втулити, прямо можна в цю роботу, або одну петушинку трошки більше. Просто така чимала пустота, що привертає увагу. Ну, це мою увагу привертає, бо я вишукувала, щоб зробити вам якесь зауваження, бо робота дуже гарна і яскрава і приємна. Слідуюча робота. Тут видно, що робота початківця, ще потрібно працювати над вдосконаленням навиків, просто практикувати свою руку. Але робота, я бачу, що робота виконана самостійно, не скопійована там з якоїсь роботи. Ну, можливо, я помиляюсь, але мені здається, що самостійно виконана. І це велика похвала і заслуга починаючого художника з петриківського розпису. І пташечка, детальки, всі ви промалювали, все правильно, і розміщення, і в кольорі, і мазочок уже сміливий. Ну, деякі елементи там потребують ще трішечки відпрацювання вашої руки, там, щоб вони трошки були тендітніші, трошки ніжніші. Але робота взагалі дуже гарна. Я бачу, що це робота початківця. І як для навчання, то досить гарна і висока оцінка. Слідуюча робота, така мальовка, приємна, ніжна, легка, і в кольорі поєднані, і композиція правильна. Трішечки сприймається, знаєте, як ми примружуємо око, сприймається таким трикутником оці 3 листочки. І я би просто трішечки усилила оцю частинку стебелинку, можливо, не одну стебелинку, а 2 або 3 стебелинку, як кущиком, як в букеті, щоб трішечки підсилити і розбити оцей трикутник. Коли ми дивимося на роботу, знаєте, я трошки примружувати очі, щоб ті тонкі лінії розпливлися, і тоді помітно, що не вистачає трішки або більшої петушинки, або кілька стебелинок. Ну, оце таке манісіньке таке зауваження. Ось робота, і тут кілька таких робіт, що я була досить приємно здивована. Тут така абстракція декоративна, це із глини, з якоїсь глини. Я не працювала з таким матеріалом, того, можливо, я помиляюся. Глина, що запікається, чи швидко сохне, там як пластилін, щось таке. І є там одна робота, зараз далі теж покажу. Ну, тут досить така об'ємна, незвична і досить так красиво виглядає. Вона має такий вплив на зорове сприйняття, мені це дуже сподобалось. Там ще є такі кілька робіт. Слідуюча робота. Теж я бачу, що це робота початківця. Малесеньке моє зауваження, я не розумію, чи це рамочка, чи паспорту, тому що деякі прямо обрізані. Якщо це ви так малювали майстерно, щоб не вилізти за рамочку, то вам респект. Але мені здається, що або наклеєна була стрічка, і ви не вилізли. Ну, трішечки оце обрізано, трошки воно не сприймається зором, ніби хочеться, щоб було продовження квіточки, листочка, або меншеньку композицію. Трішечки ще окремі елементи. Ось погляньте, у вас іде квіточка і просто в сторону листочок, сюди-сюди. Тобто потрібно протягнути стебелинку від цієї квіточки і до кожного його листочка, щоб вони були стягнуті, зібрані, вся композиція, не окремі елементи. Ось навіть бігунець, і у вас і той бігунець має плавну таку лінію, яка поєднує
всі елементи, там і квіточку, і бутончик, ягідки. От, а тут на роботі трошки не вистачає їх, вони трошечки не дотягнуті. Тобто вони є, і направлення є правильне, але трішечки не дотягнуті оці стебелинки і роботи. А взагалі робота гарно сприймається, гарно оформлена. Як для початківця дуже-дуже гарна робота. Так, це якась шкатулочка, можливо, розписана, можливо, якісь сувенірчики. Ще трішечки я бачу, що ви трошки імітуєте, знаєте, так наче петриківський розпис. Ну, от не вистачає прожилків. Я більш назвала декоративним розписом з елементами петриківського розпису. Тобто є перехідний мазочок, є вже якийсь там петушинка, але все одно ще недостатньо елементів, щоб назвати цю роботу саме петриківським розписом. Ну, тобто трошки не вистачає елементів. Але саме кольорова гама і розміщення, композиція досить гарно сприймається, яскраво, свіжа така робота, нарядна. Тобто для подарунка або для себе такі елементи декору дуже красиві і приємні. Тобто я можу тільки рекомендувати, навчайтесь далі, вдосконалюйте свої навики і малюємо далі. Слідуюча робота, я роздивлялася, я збільшувала детальки, мені дуже сподобалося овочі. Тут зараз я спробую збільшити, щоб було видно перчик. Подивіться, як по перчику зверху в тон, в колір розписана ще петриківочка. Таких же ж елементів от мені прямо не вистачає. На огірочку, на помідорчику, зверху, щоб помідорчик був розписаний так само, як перчик. Тобто мені дуже сподобалися ці такі елементи, трішки живописні такі овочі, але зверху розписана петриківка. Дуже красиво. Яблучка такі вималювані до того, зверху вже петриківкою, там, де в нас тінь, чи блік, чи загорілось яблучко. Досить цікаво і гарно виконано. А взагалі-то я бачу, що людина вміє малювати не лише петриківку, або це, можливо, вчитель образотворче мистецтво, тому що деякі елементи не петриківкою, але вони гарно і майстерно виконані, ну, смаком, і людина має навики. От. І петриківка теж досить гарна, тобто мазочок, прожилочки, композиція, все збудовано і скомпоновано, намальовано досить на великому, гарному рівні. І сама робота досить цікава така. Слідуюча робота теж досить красива, я вже кілька бачила, вона гуляє в інтернеті, така мила, тепла, енергетично заряджена, всі елементи правильно виконані. Композиція красива, сприймається, живописні такі елементи, не петриківки, а просто такі, тут теж гарно намальовані. Тобто людина вміє малювати, передавати, має навики. І петриківка теж дуже гарна. Можливо, і є якісь нюанси, щоб я могла там сказати, ну, от трошки, от. Ну, взагалі робота сприймається, що навіть вони не варті зауваження і виправлення. Тобто, хай вона така і буде. Тобто, якщо я якийсь там і бачу якийсь такий маленький, то це скоріше не то, що неправильно, а в мене такий смак, і на мій би смак я б трошки зробила по-інакше. Але робота виконана правильно. Тобто, у вас інший смак, інше сприйняття, інше бачення і виконання. Тому я навіть не буду казати, де мені хотілося щось би змінити, на мій погляд. Робота досить гарна. Ой, це чудово, пані Лілія, тому що насправді в кожного є свій почерк, да? От, і бачите, ви, ну так, пані Лілія гарно підводить вас, да? Щоб ви не боялися малювати, да, Не своє. бійтесь малювати. В мене в моїх роботах, якщо їх розбирати, досить багато всяких нюансів, і там можна виправити, і так виправити. Але просто дозволяйте собі, своєму потокові виразити, хай буде трошечки вона шкандибать, не ідеальна. Енергетично передавайте, майстерно передавайте, відчувайте. Тобто, ну, не повинно бути все настільки ідеальним. А енергетичним воно повинно приносити людям радість і сприйняття. Ой, Отже, слідуюча робота. Так. да, тут, друзі, вам просто необхідно понатискати на серденька, да, тому що ну, слова просто чудові. Дякую за це ще раз, пані Ліля. І дякуємо вам за серденьки. Підтримуйте нас. Передаю вам слово.
Так, і дякую всім, хто з нами. І ця робота, от мені здається, можливо, потім напише майстриня, ну я не зберігаю імена, бо дуже багато і так робіт. Мені здається, що олійними фарбами виконано, тому що дуже такий насичений колір і рівномірний, гарний, перекриває чорне тло. Ну, здається мені, що це олійні фарби. Можливо, ні, можливо, акрил досить якісний. Я не думаю, що це гуаш. Ну, не можу досить впевнено сказати по фото про цю роботу. Ну, мені здається, що це олійні фарби. Досить гарно і гармонійно виконано. Хвалю. Слідуюча робота теж досточка, то теж у нас початківці навчаються. Дуже цікаве виконання пташечки, тобто така з трьох хвостик, як квітка, з трьох таких пелюсток великих чи пір'їнок. І я не бачила подібних, щоб хтось виконував. Тому я хвалю за те, що ви самостійно виконали таку пташку, створили і композиційно, і в кольорі. Хай ще трішечки недотягнуті якісь елементи, працюйте. Але взагалі, ну, я відчуваю, що ви самі побудували композицію, придумали і розробили, як виконувати в кольорі, і технічно. Тобто, і це досить гарна і висока оцінка, як для початківця. Не кожен так вміє і не боїться уже свої роботи проявляти на якихось речах. Тому досить гарна досточка вийшла. Таких робіт кілька тут. Зараз я ще тут десь. Ось робота, це однієї майстрині. Досить цікава подача, оригінальна. Видно, що людина погралася із композиціями, із пошуком серединки цього балансу інь-янь. Досить цікаво розписано. І це перекриття білого і чорного. Ну нема до чого придиратися там. Мені б хотілося якесь зауваження зробити, ну не зроблю, тому що його немає. І досить цікаво сприймається. Прямо ідея суперова. Угу. Слідуючи на тарілочці, те, що я попередньо говорила, що на чорному тлі набагато легше підбирати кольори. На таких кольорах, як глина, як досточка, дерево має різні відтінки, досить важко підібрати кольори, щоб вони гармонійно і сприймались зорово. Хоч в цій роботі ви взяли холодні кольори, і вони досить їх видно білий, блакитний, трішечки зливається зелений, можливо, його треба було б взяти зелений змішати із коричневим або помаранчевим, і тоді він стає такий, знаєте, глибокий оливковий. Тобто до яскравої цієї зимрудної зелені трішечки додати прямо помаранчевий колір. І пограйтеся на палітрі, і він буде дуже, ця зелень схожа в тон до тону вашої тарілочки, але буде гармонійно сприйматися у розписі. Ну, це тільки по кольору знавству, таке зауваження. І досить така структурна тут поверхня, тому я розумію, що важко малювати, і дуже добре, що ви перекрили один колір іншим кольором. Так набагато ефективніше сприймається розпис саме на таких роботах. І тут важко протягнути перехідний мазочок, щоб він був красивий, він зливається. А саме така техніка, коли ви одним чистим кольором малюєте і зверху перекриваєте іншим кольором, ось тут у нас блакитний і потім біленький. Оця техніка саме підходить під таке тло, таку поверхню і такий колір, на якому ми розписуємо. Візьміть на заміточку собі, написуючи розпис. Це блокнотик або якась книжка записна, то теж досить гарно і професійно виконано, дуже майстерно, чисто. Немає яких зауважень зробити. Просто хвалю. І це вже така робота професійна, що присилати на аналіз соромно, дівчатка. Ви самі маєте вже аналізувати, допомагати навчати інших. Ну, з такою майстерністю і з такою подачею робіт ви вже маєте самі навчати і допомагати іншим володіти навиками. Ця ж робота
і попередня, і Нін'ян теж гарно виконана, тобто дуже цікава. У мене теж є ця робота, наче і Нін'ян, інший зовсім інтерпретація і пошук, тут зовсім інший. Тобто, можливо, там, коли ми бачимо якусь дуже цікаву роботу, і нам здається, що неможливо переплюнути, можливо, завжди можливо намалювати щось інше, своє, неповторне, яке буде також гарно сприйматися. Це такий яскравий приклад цього. Два слова, пані Так, Ліля. так. Тут не запитання, якби, чи запитання, не знаю, як правильно сказати. Можна, будь ласка, перелік робіт, що будуть розбиратися. Дякую. Ви знаєте, ми не можемо надати перелік робіт, да, тому що немає такої технічної змоги. Але цей ефір буде обов'язково збережено, і ви зможете його передивлятися і прислуховуватися, і, можливо, збільшувати, щоб більше розуміти, про що наразі розповідає пані Ліля. Дякую вам. Вибачте, не маємо такої технічної змоги. Ліля. Так, далі йдемо далі. Робота тут вже така дуже ювелірна. І я пам'ятаю, запам'ятала я під цією роботою коментар, що майстриня, я вже сміливо кажу майстриня, тому що дуже майстерно виконана ця робота. Навчалась сама кілька років, без ніяких курсів, ні в яких майстрів дівчинка не навчалася. І вона сама це вже малює, і підібрала кольори, композицію, наче, і вдосконалює. Тобто я розумію, який це колосальний труд, який це внутрішнє бажання творити і вчитися самостійно, тому я лише хвалю, досить професійно, що кожна прожилочка, я збільшую роботи, я розглядаю кожні елементи. Є над чим ще працювати, ще можна вдосконалювати, але цей рівень уже досить майстерний і гарний. Так, далі в нас така гарна досточка. Можливо, не досточка, можливо, полотно. Досить цікава, трошки важкуваті кольори, але як для оформлення і дизайну, тобто треба підібрати правильне освітлення, правильний, знаєте, інтер'єр, щоб ця робота вписалась такими кольорами, бо кольори досить важкі. І вона буде гарно і дивитися десь там, якщо темні такого ж кольору, там якогось фіолетового чи коричневого, там штори, чи стіни, чи ще якийсь там дизайн, вона буде досить гармонійно виглядати там в кімнаті і прикрашати. Сама по собі, і знову, дівчатка, це лише мій смак, тобто це не оцінка, що це правильно, неправильно, ви інше візьміть. Ні, ви правильно зробили, гарно підібрані кольори. Просто, як на мій погляд, вони трошки важкенькі. Але якщо їх правильно оформити і десь і повісити, ця робота буде досить цікава і гарно буде прикрашати оселю. А виконано все гарно виконано. Що мазочки перехідні, повернуся, трошки підхвалю, щоб не ображалися. Що мазочки я бачу, що прожилочки, що композиція, все поєднано, все гарно виконано. Два слова, Маки. Ліля. Так. Да. Запитують, де буде збережений ефір. Дивіться, ефір буде обов'язково в аккаунті Open Art Академії, буде в аккаунті Лілії Зоркіної, да, і на YouTube-каналі, тому ви зможете передивлятися. І вам дякують. Ліля, передаю вам знову слово. Так. Слідуюча робота маки по композиції досить гарно виконана і гарно сприймається. Але по виконанню, я розумію, що це початківець, і тут вже більш такі змішані техніки. І Петриківка, ви пробували там і зернятком, і мазочком, і не вийшло, вам хотілося більш такого чіткого зображення, підмальовували трошки, обводили. Вона більш, я б її не назвала, більш живописною роботою, з декоративним виконанням. Якщо така є характеристика, то я саме так би цю роботу і назвала. Тобто не можу її назвати повністю Петриківкою, і не можна повністю декоративною, і живописом. Така змішана техніка, але сприйняття і виглядає робота досить цікава і гарна. І композиція гарна, і навіть оці такі слово російське,
не знаю, небрежні такі мазочки зверху, вони теж придають цій роботі такої легкості, повітряності. Мені дуже подобається. Слідуюча робота. Ну, знову, тут же я буду не хвалити, а вже укоряти майстринь. Ну, куди ж ви мені присилаєте на аналіз таку роботу? Ну, як же її можна аналізувати і давати якусь характеристику? Як вона ідеальна. Ну, що тут можна ще сказати? Пані Ліля, ви ж знаєте, потрібна підтримка внутрішня для людини, яка малює. Це дуже важливо. До вас відносяться з повагою, і ваше слово багато люди прислуховуються до ваших слів, розумієте? От, і коли от почути такі слова, що ви наразі кажете, да, всередині з'являється, я зараз кажу, в мене аж мурахи по шкірі полізли, з'являється така впевненість в людей. Це дуже важливо. Тому дякую вам за такі слова і знову передаю вам слово. Так. Ну я лише можу похвалити на такому високому рівні, що прожилки. Ну, про техніку виконання я взагалі мовчу. Дуже гарна техніка. Кольори підібрані, композиція. Я розглядала, я бачу, що тут структований папір. Тобто це досить якісний, дорогий папір. На такому папері, якщо це структований такий, знаєте, як акварельний, досить важко писати. Ну, не зовсім мені видно. Можливо, це просто для акрилу папір. Він теж трошки такий структований, як коли збільшувати. Ну, на фото не дуже видно. Ну, це досить якісний папір. І якісні фарби, і пензлики, якими ви розписуєте, теж. І руки тут досить такі. Тут все добре в цій роботі. Слідуюча робота, це я дивлюся на телефон розписаний чехольчик. Можливо, ця робота і попередня з маками – це однієї роботи. Можливо, я помиляюся, але це досить гарна річ, оформлена. Єдине, що мені зайве, отут ви збоку зробили дуже дрібненькі детальки, ягідки, от їх не потрібно було тут робити. Лише отут цей розпис і все. От, і сприймається досить гарна робота і цікава річ. І я б з таким телефоном чехлом ходила. Слідуюча робота, тут їх кілька в мене, я знаю, що це одна рука. От, і зроблю таку маленьку характеристичку. Я виконувала ці квіти і за мною повторила, по-моєму, пані Галина. І от єдине таке моє зауваження, що вони окремі. Ну, у вас більш така композиція не петриківська, а така, знаєте, як для дизайн, для оформлення там кімнат, будинків, офісу, вона досить гарно виконана. Тобто виконання елементів досить гарне, професійне. І у вас такий свій стиль. Ви не копірували, ви просто взяли такі елементи моїх квітів, які я виконувала, і виконали зовсім іншу композицію, роботу. От, як для оформлення робіт, дуже цікава робота. От, якщо для Петриківки давати характеристику, то вони трошки не з'єднані, оці маленькі елементи, але тут перспектива уходить. Ну, тут зовсім інша робота, і її потрібно по-іншому оцінювати. Не як Петриківський розпис, де я розбираю і розповідаю, що в композиції неправильно. Тут у вас своя композиція, своя подача з елементами Петриківського розпису, які ви виконуєте досить майстерно, досить гарно і професійно виконано. Це ж саме і тут. Ця робота більш така стала, тут вже більше таких детальки петриківських дрібних, які поєднують бутончики, там, петушинки, дрібні квіти, вже є. Але вона більш така, знаєте, геометрично декоративна, така одинакові симетричні лінії. Таке б оформлення можна було б на серветці, на рушничку, там, якщо продовжити далі розпис, то це гарний був би рушничок. Розмальований, коли петриківські рушнички. От мені б хотілося початок цієї роботи і далі продовжити, щоб був це як початок рушничка, потім серединка і верх рушничка, наче як розпис. Прямо проситься далі розписати вище. Спробуйте, така цікава ідея, це мені щойно прийшла. Це дуже гарна ідея, не забудьте її, пані Ліля, так.
Тут робота досить гарно, теж професійно, гарно виконано, майстерно, мазочки. От єдине, що мені здається, що тут папір такий, чи то дизайнерський, чи то картон якийсь, ну він більш як акварельний, і на такому папері досить важко протягнути дрібні елементи, петушинок, та навіть і великі мазочки. Знаєте, він такий, ну, можливо, я помиляюся, але мені здається, проблема в папері. На такому дуже важко протягнути. Треба робити фарбу набагато рідшої, тому що папір дуже швидко впитує в себе вологу і важко сковзити, важко протягнути і витягнути плавну тонку лінію чи якийсь завиточок. От. І я розумію, що це все тільки не допомагає художнику, а навпаки тормозить. І при цьому ви так гарно виконали майстерну роботу. Візьміть якісніший папір, професійніший. Тут робота досить гарно виконана. Єдине моє таке зауваження, якщо ви навіть отут зробили свій підпис, значить далі немає, ну, можна було б сказати, що це така фотографія і ви обрізали, а на самом ділі у вас є рамка і запас полотна далі. Але якщо ви так близесенько підписали свій ініціали, значить таки немає. Треба трішки більше відступати, щоб була рамка, щоб була простір для роботи, бо вона ніби обрізана, ну не вистачає їй трішки розвернутися, дихати немає. А виконання і композиція досить цікава і приємна така гарна робота. Оце єдине, що рамочки не вистачає. Тут досточка, відразу я роздивляюсь і відразу перше моє зауваження. У вас вже досить гарно виходить усе, і композиція своя, ви свою роботу створили, тому що форма досточки така незвична, і ви вмощували свої квіти, щоб вони були гармонійно поєднані на цій площині. А одне моє зауваження, у вас дешеві фарби. Хочеться, уже гарно ви малюєте, і хочеться більш професійного вигляду ваших робіт. Але це важко досягти дешевими фарбами. Можливо, це і акрил, але він прозорий. Густувати ви накладали, щоб добитися кольору. І тому видно ці мазочки. Купіть більш якісний фарби, матеріал, і ваші роботи будуть ідеальними. Тобто тут лише мені зауваження до технічних моментів, до фарби, густини, до прозорості. Ну, це все одним словом, тобто дешеві фарби, або не приспособлені фарби для розпису по дереву. Тобто на папері вони досить ними гарно розписувати, а для розпису дерева вони прозорі, вони не дають високого рівня в вашій роботі. Саме фарби. Слідуюча робота. Такі приємні кольори, досить гарне поєднання в кольорі. І я згадала, мені писала жіночка, що їй здається, що не вистачає пластичності. Хватає вам пластичності. Погляньте на свої детальки. Це все пластичність. Вам вистачає цієї пластичності у роботах. Єдине зауваження, що у вас неправильне направлення по композиції дрібних елементів. Ось погляньте, в нас іде стебелинка, до якої приєднані наші квіти. І від цієї стебелинки ми повертаємо всі листочки. А подивіться, як у вас ось вниз йде листочок. Тобто наша стебелинка, і від неї йдуть листочок. Оцей листочок треба було не сюди повертати, а так під квіточкою. І якщо ми повертаємо, ось дивіться, а ця стебелинка в сторону, вона виходить, що вона тут зігнута, зламана. Ось наша стебелинка йде центр композиції, а цей елемент йде в сторону. Значить, у нас тут зламаний стебелинка, і цей колосочок, такий блакитний елемент, він зломаний. Щоб цього не було відчуття, потрібно направлення було б цього елемента отак звідси. Ну і цей же листочок в сторону, його треба було збоку підправити. Тобто деякі елементи ви правильно повернули і дали направлення, а деякі елементи зовсім неправильно повернули. Ось цей елемент, якщо я й малюю, ви ніби в повітрі протягуєте пензликом, звідки він виходить. І якщо ви його направляєте, тобто він виходить звідси. То розумієте? І це нарушає баланс сприйняття
і гармонійної композиції. Тобто ось цей елемент, ну, він може бути іти звідси, це ну, допустимо. А оцей листочок в цей сторону йде, цей в сторону, цей елемент. Тобто він не йде з одного пучка нашого букета, з нашої стебелинки основної, яка йде по центру. А все остальне досить гарно ви виконали. Слідуюча робота, я спочатку я не зрозуміла. Я коли прочитала, уже в саду гуляла, квіти збирала, я зрозуміла, що це голівка дівчини, волосся. Ліля, у вас зник звук. Вас не чутно зараз. Ліля. Друзі, О. Ліля, Так. зникав звук. І на час, коли ви почали розповідати, ось що ви зрозуміли, що це головка, Ага. да? І далі, що ви казали, не було чути, вибачте. Так, мені був дзвіночок, я зараз повторю все. Дякую. Що я зрозуміла, що це голівка і волосся дівчинки, коли прочитала рядки, під низом написано. Але спочатку я не зрозуміла, що це за елемент. Що художник хотів цим сказати. Виконання, що техніка виконання, що композиція, що ідея, досить цікава. Єдине, ну, це теж, на мій погляд, я ж не знаю, який був у людини задум цієї роботи. Мені б хотілося, щоб тут було обличчя, щоб дівчинка дивилася сюди, щоб дивитись очі, в лице, в обличчя. Ну, це особливо, знаєте, така моя особиста думка, тому що у вас, можливо, був зовсім інший якийсь задум, якась ідея виконання, ідея композиції. Тому ну, я не маю права там більше щось говорити. А от саме виконання Петриківського розпису на дуже великому рівні і дуже гарно виконано. Я збільшувала елементи, і дрібненькі, і мазочки, і петушинки, і композиція. Все досить гарно виконано. Малесенька квіточка, маленька мальовка. Я розглядала попередньо, просто сиділа і дивилась, і любувалася. Милувалася. Нема чого сказати. Єдине, ні, таки знайду елемент, до чого придертися. От погляньте, в нас малесенькі стебелинки, які тримають квіточку коричневого такого кольору, а внизу зеленого. І хочеться, щоб такі зелені, вони можуть бути, але мені не вистачає такої стебелинки, такого зернятка ось тут, саме зеленого. Один-два, десь тут трішечки, однісінький тут, такі, просто зернятко положити зеленого кольору, точно такої форми, як в нас знизу. Щоб трошечки його поєднати, оці елементи, і трошки об'єднати і підсилити, хоча вони такі наскільки тендітні, настільки такі легкі, ці петушинки, завиточки, ці елементи такі цікаві, дрібнесенькі, що просто розглядаєш їх. Ну от, щоб не повністю хвалити, а таки знайти щось таке, якесь маленьке зауваження, то це я знайшла його. Слідуюча робота, ще дуже багато робіт. Досточка досить гарно виконано. І мені дуже подобається, важко на такому кольорі, чистому кольорі дерева підібрати кольори, а ви їх підібрали досить гарно. Таке відчуття, що це не розпис, а прямо, знаєте, як наклейка на дерево чи на якийсь річ. Настільки майстерно все виконано і чітко в кольорі. Ви кожен мазочок темніший взяли, підмалювали його, зробили його більш чітким. Хоч в Петриківському розпису не рекомендують, нема такого досить великого акцента на підмалювання якихось, знаєте, таких елементів, щоб вони були чіткішими. Але в даному випадку вони досить дуже гарно підкреслюють і дають гарне сприйняття у вашій роботі на досточку. От щоб ви не підкреслили, не ввели такі окремі детальки, там пелюсточки, уже б робота ваша загубилася, вона б так не сприймалася красиво і чітко. Досить гарно виконано. Цю роботу я знаю, я вже прямо в неї привикла і прямо закохалася. Мені хочеться яскравіших кольорів, але робота виконана настільки м'яко,
Така м'яка подача цих мазочків, така підібрано настільки пастельні кольори, що вони можуть бути такими. І я розумію, що тут і фон, і, можливо, і фотографія, можливо, вона трошки яскравіша, ніж на фото. От. Ну, це, знову, це лише мій смак. Мені прямо хочеться трошки яскравіше, щоб були кольори. От. А виконання, композиція, техніка, поєднання кольорів, независимо, що мені хочеться, щоб вони були яскравіші. Саме поєднання дуже красиве, дуже гармонійне, дуже гарна і високо оцінена робота. Мені подобається. Оці квіти просто суперові. Слідуюча робота, вона трішки повернута. Ну, я розповім. Я розумію, що людина тільки навчається, можливо, це одна з перших її квіточок. Трошки грубуватий тут стебелинка, ви зробили товстим пензликом, але ваша квітка досить велика, щоб утримати її. Ну, ще трошки не вистачає такої легкості, тендітності, витягнути, ще нема моторики руки, але це все набуде. Ви з нами помалюєте буквально кілька місяців, і всі ці елементи, вони виправляться. Я вже знаю і бачу, як дівчатка, я робила пост, покажіть свою першу роботу і останню. І вони показували, молодці, що не посоромилися, що не побоялися. Дуже гарно видно різницю першої роботи і останньої. І вони всі малюють буквально з початку війни. Там рік, півтора, два, не більше. Яка велика різниця у виконанні, в техніці подачі розпису. Так що у вас бо все попереду. практика то велике діло в малюванні особливо, і рука, моторика, як Ліля каже, да, рука запам'ятовує, от, і розуміння приходить, тому практика – це чудово. Так, Кажіть, Ліля. слідуюча робота теж гарно виконана. Отут трішечки задрібнили і прямо реботить оцей елементик. От такі саме реботиннячко, ну, тобто тут і білі, і зелені, і жовті, і більш червонуваті петушинки, такі зернятка. Вони тут гарно сприймаються, а можливо, що не досить великі об'єми. А тут у нас такий об'єм досить великий і вже трошки як залишні. Я б через один викинула, трошечки річенько зробити їх. Ну, це трішечки оцей елемент під ручкою, де довгенький, сильно багато дрібних деталек. А так виконана робота досить гарно і гарно сприймається. Не вистачає гарного лакування, тобто 2-3 слої акрилового лаку полакуйте, щоб ваша робота горіла. Вона буде по-іншому сприйматися, ще більш досконалішою, коли ви полакуєте цю роботу. Ця робота, я пам'ятаю, за нею переписувалась трішечки з майстринею. Вона мені написала, що малює самостійно, ніде не навчалася. От, трішечки почерк схожий мені на почерк Олі Черемушкіної, але я уточнила, і вона сказала, що не навчалася у Олі, тому дуже, якщо це самостійний почерк, дуже професійний і дуже красивий, легкий почерк майстрині. Композиція гарно виконана, кольори підібрані ідеально, в колі, навіть на тонованому папері, і, здається, ось метелик так красиво зроблена фотографія, що прямо на фоні квітів, і ось тінь від метелика, тут літають метелики. Прямо чудова, гарна робота, тільки похвала. Ось щодо метеликів, давайте ви трошки передихніть, Так, тому так. що коли говориш, я вас трішечки дам вам відпочити, Ліля. Так. От, друзі, зараз на екрані ви бачите стрікозу. От я зараз вам її так більш детальніше покажу, але українською мовою це назва бабка. І ще друга назва якась є, але бабка ми її називаємо. І цікавий момент, ми проводили
була прем'єра міні-курсу, який створила пані Ліля, він так і називався «Квіти, які вміють літати, метелики». Да? І пані Ліля настільки надихнулася цими метеликами, що ми планували в той курс зробити там 8 майстер-класів, розумієте? От. А наразі пані Ліля каже, ось я ще намалювала. Розумієте? І я ще хочу сказати про що. Це майстриня, яка від щирого серця ділиться своїм досвідом. І це дуже цінно наразі, насправді. От, і я хотіла сказати про метелики. Ось тут у нас з'явилася ще бабка. Тому, друзі, хто вже приєднався до марафону чи міні-курсу, да, якщо так, він вже як міні-курс, він вже не є марафоном, він набагато більший, тому що з'явилося ще додаткових, от я зараз точно не скажу, чи 3, чи 4 майстер-класи. От, і буде це для вас таким чарівним сюрпризом. І також Ліля показує різні техніки, да? Це і відбиток, і прошкрябування, і перехідний мазочок, і уява ваша, це розвиток уяви, да? І метелика додати десь в мальовці, він оживляє саму мальовку. Також і мати цей досвід – це дуже чудово. Тому запрошуємо вас під цим ефіром, обов'язково пропишемо всі курси, да? Майстер-класи, які є в академії, які для вас створила пані Ліля. Це є і повний курс з петриківського розпису від А до Я, де наприкінці обов'язково створення дипломної роботи, яка є виставковою роботою, тобто авторська дипломна виставкова робота. І в цьому курсі обов'язкова умова для отримання сертифікату, да, створення дипломної роботи, а вже ж за підтримкою Лілії Зоркіної. Також маємо курс для початківців, це модуль 1, він так і називається, Петриківський розпис для початківців. Розпис по дереву, де Ліля ділиться і дає вам різні варіанти використання фарб, да? Розповідає, як створювати 3D-ефекти, тобто як підготувати дерево, як його створити композицію, да? І потім закріпити. Є, до речі, такий невеличкий майстер-клас, от він дуже цікавий, тому що ви можете намалювати порцелянову кружку для себе, да, і зробити випал у нашій домашній духовці. От, це є майстер-клас. Курс «Композиція в петриківському розписі», він такий дуже важливий, тому що потрібно розуміння, як розташовувати квіти, направлення, да, і зробити композицію саме під предмет, який ви хочете прикрасити. Тому що різна форма є, да? І щоб у вас виходили авторські ваші роботи, важливо розумітися на композиції. Дуже такий цікавий курс є «Петриківська пташка». Я не могла підібрати другого слова наразі. Цікавий, це, мабуть, що неправильно сказано, дуже ємкий, з різними пташечками, з різним виконанням. От, все пропишемо під цим ефіром, і ви можете перейти на сайт Академії openartacademy.com. Він написаний у нас в шапці профілю також в Академії. Да? От, і обрати фільтр «Петриківський розпис» і подивитися, що саме корисно було б для вас. І на
наостанок, ну, да, і потім передаю слово Лілії. Дякую, що ви мене слухаєте, і дякую за вогники ваші. Є такий тренажер, ми його називаємо, по-другому ще називаємо Вікіпедія Петриківської квітки. Це набір майстер-класів по підписці. Він називається «1000+1 Петриківська квітка». І це такий цікава така, да, послуга, підписка. Тобто ви можете обрати собі, підписатися на 3 місяці, там, на півроку, на рік. І кожного місяця є оновлення. І з кожним місяцем додаються і додаються нові майстер-класи в різних техніках Петриківська квітка. Тому раді будемо вас бачити і будемо раді бачити ваш зріст, тому що ми вже спостерігаємо, наразі було там запитання, мабуть, багато початківців почало малювати з початку вторгнення, да? Багато людей, Петриківський розпис. Петриківський розпис настільки чарівний, і насправді якось останнім часом ми на нього звернули увагу. І більшим, і багатьом людям захотілося спробувати, да, його намалювати, трошки відволіктися, навчитися чомусь новому. І це настільки приємно читати ваші відгуки, коли людина, я знаю цю людину, вона нам писала: я ніколи не тримала пензлика в руках, ви що, в мене не вийде? Кажу, треба спробувати, пишемо. А потім слова подяки. Дякую вам, що надихнули, підштовхнули, да, людина доєдналася до безкоштовного майстер-класу, і наразі ми просто, зріст, видно, як пані Ліля казала, з першої мальовки, да? Покажіть першу мальовку, покажіть вашу останню. Ото є зріст. Тому в малюванні практика – то є велике діло. І ми працюємо для вас. Да? Пані Ліля ділиться з вами своїм досвідом. Тож, беріть, поки є таке багатство, не знаю, як по-другому сказати. Дякую вам. І, Ліля, передаю вам Так. слово. Так, дякую вам за такі гарні, приємні слова. І я піду далі, бо досить багато робіт, щоб встигнути. Слідуюча робота, мальовочка просто ідеальна. Що кольори підібрані, настільки майстерно протягнути рогозинкою. Я знаю, що це рогозинка. Пензликом, боковим пензликом малювали. Всі елементи настільки майстерні, гарні, вдосконалені, вишукувані, тільки хвалю. Слідуюча робота така яскрава, така насичена, така багата. В мене асоціація з українським платком, таким яскравим, знаєте, з яскравими квітами, великими, насиченими. І є ще маленькі такі нюансики, якісь завиточечки, того, дуже самотні ці квіточки, хочеться 1-2 петушинки, зернятка додати. Вони настільки незначні, тому що вся робота і сприйняття досить гарно виконана, досить майстерно і красиво, і смаком, з душою, з настроєм, і це відчувається в роботі. Слідуюча робота теж досить гарно, так стримано виконано. Єдине, що відразу кидається в очі, це фарби, неякісні фарби. Дуже тарілка дерев'яна, мені здається, виточена і пофарбована в коричневий колір. А фарби, ці мазочки густуваті, і ви їх підводили зверху, перекривали, бо прозорі. Я це бачу, це помітно. Можливо, не всім це помітно. Я як малювала, і в мене був такий досвід, я теж малювала такими фарбами, я теж знаю, як вони виглядають. Тому просто рекомендую, у вас гарні роботи і вже гарний почерк, і майстерно ви малюєте. Придбайте собі гарні фарби, якісні, не пошкодуйте для себе. Ваші роботи стануть
в десятки раз красивіший, якісніший і професійніший. Тільки від самої фарби. Слідуюча робота, оця робота теж виконана глиною, це самчиківка, настільки цікаво, як цвітним пластиліном, як така композиція, аплікація, ну настільки об'ємно, настільки цікаво. Я не бачила, Так, щоб так виконували. я також вперше бачу, Я вперше. крутезно. Я розумію, що це ще не закінчена робота, що це ще потрібно трошки доробити, можливо, ще якісь детальки. Ну, настільки вона ефектна. І в мене троє племінників, я відразу думаю, все, я придбаю цю глину, чи це пластилін, я не знаю, піду найду, покажу їм, і хай вони роблять таку роботу. До Дуже речі, красиво. пазл був би також цікавий, да? Так. Ну от, да, дуже Так, гарно. такий Мгм. пазл і дуже гарна робота. Я надію, що ви закінчите її і покажете нам всю Будь закінчену ласка. роботу. Так, слідуюча робота. Трішечки бачу, ось тут квіточка змазалась, або у вас ручка десь торкнулася, коли ви розписували, можливо, щось зачепили. Ну, от не вистачає. І погляньте, тут є петушинки, а в цій квіточки немає. Трошки недомальована ця робота, ще трошечки прожилочків вам треба. І ще маленьке таке по композиції. Направлення вашої роботи ось за часовою стрілкою. А ось один листочок, він йде в іншу сторону. Можливо, повернуть із цієї, сюди йде і сюди йде, але тоді квіти донизу. Ну, в общем, я бачу, що оцей листочок трішки, він не в ту сторону, його треба було звідси зробити направлення, а в іншу сторону він дивиться. Ну, ми в процесі навчання, так що все ми бачимо. А мазочок у вас гарний. Ще над петушинками, дрібними елементами треба попрацювати. А мазочок сміливий, гарний, вправний, і рука гарно витягує. Тому досить важко, хто початківець, витягнути, таку вигнути мазочок. От, у вас це виходить. Так що і все остальне теж вийде, і будуть більш досконалі роботи. Ось робота теж із пластиліну. Ось погляньте, які вони об'ємні, яка Петриківка, яка цікава робота і подача. Вау. Я любувалась, ну це ж настільки просто, настільки елементарно. Гляньте, які мазки об'ємні, гляньте, яка цибулинка. В одному кольорі, стільки тут і тінь, ну, тому що вона об'ємна. Яка цікава робота. Ну, просто крута. Я милувалася, мені дуже сподобалось. Так, слідуюча робота досить гарно, професійно виконано. Вишукую, щось я її пропустила, коли попередньо видивлялася. Окремі елементи дуже гарні, квіти. А ось дивіться, вона трішечки недомальована. Я вам зараз покажу зауваження, які я бачу. Одна петушинка, під нею треба ще кілька елементів. В цю сторону треба петушиночку зробити. Ось квіточка і 3 стебелинки, вони дуже самотні. Зробіть один елемент, додайте якийсь елемент. Ось у вас такі красиві, зробіть із них бутончики, вкладіть такий якийсь червонуватий рожевий колір, щоб це були маленькі бутончики, таке зернятко сюди вкладіть. Воно досить буде красиво і багатші будуть роботи. Так, це я ще помав. Квіти досить гарно, листочки, все виконано. Вона трішечки не дотягнута, досить велика робота і багато дрібних деталей. Навіть в моїх роботах я десь пропускаю якийсь участок і його не домальовую, не дотягую, там кілька петушинок, забуваю, втомилася. Це нормально. Тут не просто трошечки не дотягнута, не домальована. І знову ці роботи цієї майстрині. Ви тільки погляньте, яка це краса. Як це красиво вранці, як це об'ємно, як це ефектно виглядає. Яка аплікація? Я спочатку не зрозуміла, думаю, вишивка, аплікація, що ж воно таке красиве з ним? Це просто такий пластилин чи глина, я не знаю, що це за матеріал. Я ще розпитаю. Я спішу, швидко пролистую ця робота. Така цікава робота. Я подивилась, бігунець, гарно виконаний. Поєднали елементи з бігунця і тут в квіточці. Така примітивна, наївна, тепла, сонячна. Півник, я збільшувала півник. Наскільки ж ви його
вималювали, і продряпування, оця ажурність, і це ваш авторський півник. Я це точно знаю, він не скопіюваний і не змальований з інших майстринь. Досить гарна робота, цікава. Хвалю. Ця робота, пані Ліля, приймає участь в нашому конкурсі. В Як конкурсі, добре! да. От, і ми її вже публікували, і вона насправді чарівна. Така, ну, я б сказала, таке слово підібрала, да, чомусь воно на кінчику язичка. Вицяцькувана, от, да, Так, півничок. так, гарно. Да. От якось, да. От, тому ще два слова. Зараз наразі ми проводимо конкурс з Петриківського та Самчиківського розпису «Пташка. Вісник добра». Перейдіть в аккаунт Open Art Academy і ви побачите, зможете дістати інформацію, да, дізнатися про умови і положення. Ліля, передаю вам слово, бо розумію, що да, час. Так, слідуюча Чудова робота. Я трішечки підказувала і писала в коментарях щодо цієї роботи. Гарно виконана композиція, ця гілочка, направлення. Єдине, що губиться трішечки, оці ніжні рожеві квіти. Їх, от там і попередні роботи, я говорила, що ніби обведені. От вам їх треба трішечки обвести, підправити. Навіть не всю квіточку, пів квіточки такі чіткі. І тоді вони витягнуться і будуть більш такі чіткіші в сприйнятті. Вони просто губляться і зливаються в цьому місці. Дуже світлі кольори на білому. Ця робота. Тут такий триптих цікавий. Я збільшувала ідея подачі, композиція. Настільки продумано, настільки все досить гарно, цікаво. Нічого подібного я не бачила. От. Ще техніка трішечки. Ну, не можу сказати, бачите, про техніку. Дуже... Там не дуже гарна якість фото, от Фото саме не цієї якість, роботи, так. да. І воно важко, да, вибачте. Ну, Да. тут я можу лише догадатися, чи там так, чи не так. Але я видивлялася, от подивіться, єдине маленьке зауваження. Пташечка, і вони повторюються у вас, ці пташечки. Тобто зауваження це стосується всіх пташечок. Крило, воно у вас ніби з'їжене. От додати треба, провести таку лінію, і тоді ваша пташечка буде більш кругліша, бо тут ніби виїдене, знаєте, таке сприйняття крило виїдене, недомальоване, чогось не вистачає. Тут прямо зверху кілька мазочків, щоб оце крило було, я не розумію, видно, щоб воно було таке, як зернятко, оце крильце, кругленьке, завершене, щоб не було таких, знаєте, пустоту до того, щоб повністю це було замальовано. От я знаю, що ви придумаєте і домалюєте, і повторите. І ваші птахи будуть більш правильної форми, от, хоч і так досить цікава і гарна робота. Вона мені дуже подобається. Ну, і що погана якість фото, не можу збільшити і сказати, чи так щось, чи не так. От, а так виглядає досить гарна робота. Слідуюча робота. Ну, що тут можна сказати? Тут нічого не можна сказати. Вона ідеальна робота. Нема до чого придертись. Ну, немає. Ну, шукаю. Ну, що ж ти знайдеш, як його немає? Настільки гарно витончено направлення ваших цих елементів дрібних. Погляньте, яка красива завиточок, і ви повернули усі ці додаткові бокові листочки кошачим пензликом, зробили тінь жовтенький, салатові, а потім більш чіткіші мазочки зробили. Ну, настільки красиві, наскільки лахматі оці ваші квіти, дрібнесенькі, вималювані. Оці детальки хочеться розглядати, хвалити. Так, іду далі. Я бачила цю роботу, вона дуже гарна, дуже красиве полотно на полотні. Я бачу, що тут якісний акрил, фарби. Виконання дуже гарне, цікаве, подача. Ви не копірували. Я теж люблю дуже волошки, ви їх намалювали по-своєму. Вони не повторні, вони зовсім інші. Техніка продряпування, прописування, відбитку. Ну, одна похвала. Більш нічого не скажу. Є ще робота одна. Це, можливо, це навіть одна робота. Можливо, ні, можливо, помиляюся. Ну, мазочок рогозинкою, ягідка настільки, правильно розведені фарби, наскільки дрібних деталей красиво.
Папір дуже якісний, гарний. На це відразу падає око. На фарби, на папір, на пензлик. І коли так, моя рекомендація всім, коли ви собі дозволите і купите, побалуєте себе якісним папером, якісними фарбами, професійними пензликами, ви не зможете малювати будь-що і будь-як. Ви І коли в себе ще будете вкладати, ваша професійність виросте миттєво. Тобто миттєво. От сьогодні ви малюєте дешевими фарбами на дешевому папері, неякісному, а завтра малюєте, купите собі самі і будете малювати. І ваша робота буде у сотні разів красивіша, якісніша і професійніша. Вкладайте чудово. в себе. Супер порада. І ще як художнику трошечки також додам. Да? Інколи, коли ти сідаєш малювати, ти не знаєш, що в тебе вийде шедевр. Тому з самого початку потрібно користуватися якісними фарбами. Так. Да, і малювати, писати на якісному папері. Ну, то правда, да. І ви самі будете в захваті від своїх робіт. Це остання робота, да, Так, це Лілія? остання робота. І Ну, ми неймовірно, чудово, така, дуже ємко. Друзі, не хвилюйтеся, будь ласка, якщо ви пропустили, да, тут пишуть нам, що пропустила за виключення світла. в Ми записі буде. збережемо цей ефір, і ви зможете доєднатися і знову переглядати всі роботи. Да? Да, Ліля, дякую ще раз вам за таку ємку і гарну зустріч, друзі. Ми дякуємо вам за вашу сміливість, тому що на це також потрібно мати сміливість, да, надати свою роботу для аналізу. Якщо, можливо, от десь пропустили, в когось було запитання, будь ласка, напишіть під збереженим ефіром, і Ліля вам відповість. Да? І, будь ласка, ми запрошуємо вас тренуватися, підвищувати свій рівень, дізнаватися більше, да? Напрацьовувати собі свого досвіду, щоб ви з кожним своїм мазочком, з кожною мальовочкою були впевненіші і малювали, як от не задумуючись, да, від серця, тому що у вас буде багато-багато досвіду. Бережіть себе, Ліля, дякую ще раз. І я дякую. До зустрічі. До Так. зустрічі. Да, я завершаю, друзі, щоб його зберегти. До побачення.